Майже 15 тисяч із понад 58 тисяч працюючих пенсіонерів краю отримують у травні підвищені пенсії. Перерахунок за перший квартал відбудеться автоматично. В середньому десь саме підвищення йде по стажу роботи і по стажу, і по заробітній платі. По стажу роботи порядка 12 300 пенсіонерів отримали і 2600 – це перерахунок, де стаж і заробітна плата людина вигідна. Середній сам перерахунок по стажу, ну ніби невеличкий, 106 гривень складає, а по стажу і заробітній платі десь 236 гривень в місяць. Також у червні пенсіонери отримують доплату за квітень та травень, бо перерахунок здійснювався з квітня 2023 року, зауважила Анастасія Пентик. А з 1 липня запланована індексація пенсій з коефіцієнтом збільшення 19,7% держслужбовцям, науковцям та працівникам органів місцевого самоврядування. Зміни торкнулися субсидій. Призначення буде за задекларованим місцем проживання. Що таке задеклароване? Тобто людина могла бути зареєстрована в одному місці проживати – третьому, так, а фактично ще в четвертому, по логіці. Це більш відношення, я би так сказала, має для людей, які в нас є переселенці, які до нас переїхали. Значить, по тих людях вони обов'язково повинні показати, мати довідку про задекларувати і подати весь пакет документів через соціальні громади або до пенсійного фонду, або, як ми знаємо, через веб-портали пенсійного фонду, подати фактично місце своє зареєстроване або задеклароване. Субсидіантам слід звернути увагу на винятки, передбачені постановою Кабінету міністрів номер 340 від 18 квітня 2023 року, що врегульовує механізм призначення субсидій. Люди, які входять в склад сім'ї, значить, там є винятки, що які знаходяться в полоні або пропавши безвісті, якщо на це відповідне рішення суду, вони так же само, хто є в полоні, вони через місяць повинні, що він місяць був в полоні і має відповідні довідки, значить, має право отримати потім ці субсидії, подавши цей документ. А ті, які безвісті відсутні, так же само вони в дальнішому включаються в розрахунок внутрішньо переміщених осіб, як ми їх називаємо, які втратили житло, так, або житло знаходиться на окупованій території. Фактично норма розрахунку по теплу і по світлу буде вбиватися соціальний, один спеціальний тариф, так, по якому буде йти розрахунок і виплата їм буде продовжуватися. Ще одне оголошення – дату виплати щорічної разової грошової допомоги ветеранам війни та жертвам нацистських переслідувань цьогоріч змінили замість 5 травня на 24 серпня на День Незалежності України.